Друзі, зараз я хочу вам представити представника євангельських церков в Україні, які також разом з нами в боротьбі, які також мають слово благословіння. Анатолій Калюжній, будь ласка. Шановні, слава Ісусу Христу! Справа в тому, що ми з вами взялися за дуже непросту справу тут у нас в Україні. І це не тільки економіка, це не тільки фінанси, це не тільки влада. Це передусім дуже серйозні духовні проблеми у нас на Україні. Тому що Україна має значення не тільки в такому політичному плані, геополітичному. Україна має надзвичайне значення в духовному плані. Це є духовний центр. Ну, якщо хочете, це своєрідний Єрусалим. І що я хочу сказати сьогодні всім? Сьогодні іванські церкви моляться за Україну. Сьогодні ми тут разом з вами, може хтось бачив, у нас є молитовний намет. 24 години на добу люди віруючі моляться за те, щоб Господь благословив Україну, тому що я знаю, що справа, яку ми робимо, вона надзвичайно важка. І якщо Бог нам не допоможе, ніхто нам не допоможе. Нам самим з вами не під силу зрушити це, але з Богом все можливо. Чи є на цьому Майдані християни? Скажіть, будь ласка. Слава Богу! Якщо ми християни, і немає значення, в яку церкву ми ходимо, якщо ми з вами об'єднаємось в молитві перед Богом, і будемо це робити дуже сильно і з щирим серцем, Бог нам допоможе, тому що молитва має надзвичайну силу. Сьогодні за Україну моляться і в Європі, і в Америці, і в Австралії, і по всьому світі моляться за Україну. І ми віримо. Ви знаєте, дуже важливо мати віру, тому що я бачу, що люди трошечки вже змучені. Треба мати віру. Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Я тут на Майдані, тому що я переконаний, що якби сьогодні Ісус прийшов на цю землю до нас в Київ, Він би прийшов на Майдан. Тому що Він завжди там, де люди, Він там, де горе. Мені соромно, що в нашій країні люди, бідні люди, 80% людей за межею бідності, що пенсіонери не можуть купити собі елементарних ліків. Мені соромно, що в нашій країні хтось може за 2 роки стати мільярдером. Мені соромно бачити це все. І тому я тут, тому що я хочу, щоб це суспільство було духовне, щоб це суспільство було справедливе, щоб життя тут було чесне. І тому я хотів би сказати, що молитва має силу, і про це говорить Біблія. Коли ми молимось, ми говоримо Богу свої думки. Коли ми читаємо Біблію, то ми чуємо, що Бог говорить нам. Так ось, Євангелія від Луки, 14 розділ. Дуже цікаво, Ісус сказав одну історію про одну жінку, яка була бідна. Її влада, суддя принизив і посадив у в'язницю її сина. І вона ходила до нього і постійно благала: звільни, допоможи, звільни, допоможи. І тоді Господь каже: якщо цей суддя несправедливий і нечесний, вимушений був допомогти цій нещасній вдові, то тим паче, каже Ісус, невже ви думаєте, що Бог, який є любов, невже ви думаєте, що Бог, який піклується про кожного із нас, не допоможе вам, якщо ви будете молитися і вдень, і вночі. Тому я вважаю, що молитися треба, і треба вчитися молитися. Наприклад, я тут багато разів чую молитву «Отче наш». Ви знаєте молитву «Отче наш»? Всі знають. Дуже часто ми молимось молитву «Отче наш», але ми не розуміємо, про що йдеться там. Наприклад, перші слова «Отче наш», що це значить? Це значить, що дуже важливо не тільки вірити, що є Бог. Дуже важливо народитися від Бога, щоб Бог став моїм батьком. Якщо в мене з Богом будуть стосунки, як я його син, а він мій батько, тоді дуже легко будувати стосунки з Богом. Потрібно народитися згори. Як це треба зробити? Потрібно усвідомити, що ми всі є недосконалі, ми всі є грішні. Це одна справа. Далі, Отче наш, що єси на небесах,
І далі написано: «Нехай святиться ім'я Твоє». Це дуже важливий момент. Чого я тут сьогодні? Чого ви там стоїте? Чого ми тут? Мотиви, які рухають нами. Хтось шукає свого, хтось шукає скинути цю владу. Але наше завдання, мотиви, моє завдання, чому я тут стою? Тому що я хочу, щоб ми жили в справедливому суспільстві. Я хочу, щоб кожен із нас перемагав гріх. Я хочу, щоб атмосфера любові була в нашому суспільстві. Я хочу, щоб правда панувала тут. Мої мотиви, щоб врешті-решт Царство Боже прийшло в кожну душу. Тому я тут сьогодні стою. Отче наш, що єси на небесах, нехай прийде Царство Твоє. Що таке Царство Боже? Царство Боже, Ісус сказав, це праведність, це мир і це радість у Святому Дусі. І я дуже хотів би, щоб праведність, мир і радість була в нашому народі. І цього хоче Господь. І далі написано: «Хліба нашого щоденного, Боже, дай нам сьогодні і прости нас, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Дуже важливо, щоб ми тут стояли, щоб ми могли прощати людей, благословляти людей, молитися за людей, тому що не буде віри, не буде молитви, не буде мужності, нічого не буде. І ще остання історія. Якщо ви читаєте Біблію, ви бачили одну цікаву біблійну історію. Народ Божий стоїть з одного боку, з іншого боку стоїть якісь там вороги їхні. І вони стояли не 29 днів один проти одного. І не 30 днів, а знаєте скільки? 40 днів. 40 днів вони стояли один проти одного і не могли вирішити проблему. Аж поки не знайшлося одного молодого хлопчика, якого звали Давид. Він подивився на величезного Голіафа, якого всі боялися, тому що він був озброєний, тому що він був сильний. І каже: так, він здоровий, але про що це говорить мені? Я не зможу промахнутися своїм камінцем. Він здоровий такий, що я точно в нього вцілю. І він мав мужність вийти проти цього Голіафа і перемогти його. Якщо ми правильно станемо перед Богом, якщо ми будемо молитися Богу, якщо ми будемо мати достатньо терпіння, Бог нам допоможе. І я хотів би зараз на кінці закликати вас всіх до молитви «Отче наш», і нехай Господь допоможе нам молитися так, як ви вмієте. Тому що один Господь, і одна віра, і одне хрещення. «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, і нехай прийде Царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліба нашого щоденного подавай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава навіки». Амінь. Тепер я вам раджу просто привітати один одного і вірити в перемогу, тому що Господь наша перемога, Господь наша сила. Слава Ісусу Христу! Слава!